Patrona
Мені дуже гарно, дуже браті і сестри, дуже подобається та річ, що ті двоє святителі зачали місію, яка вже при житті святого Мефодія була завжди переслідувана, і при житті святого Кирила так само була переслідувана, що вони мусили постійно себе захищати, іти до Риму, аби дістати, можна так казати, підтвердження, так що вони роблять є добре. Що та місія, яка кінчається таким, якби майже п'янством, не закінчилася тим, що Господь Бог вивів із того доброго. А браті і сестри, для нас, для всіх тут присутніх, є дуже важлива правда. Тому що ми християни, віруємо в Ісуса, розп'ятого і воскреслого. Що то значить, браті і сестри? А то значить то, що по-людськи місія Ісуса Христа на цій землі закінчилася одним фіаском. Його розіп'яли на хресті. Але Бог його воскресив на третій день. Браті і сестри, для нас, які проживаємо багато різних трудностей, різні тяжкості. І перша річ, яка нас завжди лякає, тобто хрест. Тому що коли приходять трудності, приходять тяжкості, приходить хрест до нашого життя, ми хочемо завжди почекати. Я думаю, браті і сестри, що той храм є наповнений людьми, які прийшли сюди просити Господа, що Господи, візьми від мене мій хрест. Візьми мою кров, поміняй мою чоловіку, поміняй мою жінку, поміняй моїх дітей, зміни, не знаю, того, що є навколо мене, розріши ті проблеми, які я маю. Підвищи мені зарплату. Не знаю, яку ти маєш, скільки ти маєш хрест. Браті і сестри, дивіться, много разів ми приходимо до церкви, ми приходимо заради того, аби Господь Бог поміняв або взяв від мене мій хрест. Але коли ви, браті і сестри, уважно слухали літургію, яку ми сьогодні молимося, і яку ми завжди молимося, браті і сестри. Ви знаєте, що літургія стародавна назва літургії Євхаристія. І головна частина, коли розпочинається літургія, священник запрошує всіх нас, горіть мієм серцем. Гору і несім серце. І потім що каже? Благодарю Господи. Дякую Господи. Браті, за що ми маємо дякувати Господи? Там, коли священник молиться, каже, дякуємо Тобі за все, що ради нас сталося. За хрест. Триденне воскресіння, на небесне воскресіння, другий і славний. Можемо казати, браті і сестри, що хрест, як висить на початку того благодаті, того дякування Господу. І знаєте, браті і сестри, коли наша літургія буде тривати, коли ти прийдеш до храму, перша річ, яку ти будеш казати Господеві, що ти будеш дякувати Господу за хрест свого життя. То є перша річ, яку ти дякувати тобі за все, що ради нас сталося. Хрест, крім триденного воскресіння. Тому що, браті і сестри, я не навчуся дякувати за свої хрести, за труднощі, які я маю в своєму житті.
Я ніколи не дію до радості у серці. Тому я запрошую сьогодні, браті і сестри, подібно, як та місія Кирила та Мефодія, яка майже скінчилася фіаском, скінчилася, можна так казати, забуттям. Але Бог не забувся. Мусило прийти дуже багато років, аби, так казати, з небуття до почитання Кирила та Мефодія знову об'явився. Ви знаєте, що в нашій Мукачевській армії одна із перших церков, яка була посвячена Кирилу і Мефодію, була в селі Старожинці, у Ужгородському районі. І коли ліквідували нашу церкву під час комунізму, і наші храми передавали православ'я. І дуже цікаво, що коли православні забрали цю церкву Святого Кирила і Мефодія, поміняли відразу значення того храму. Не хотіли Кирила і Мефодія. Зробили висновку храму або храмового празднику. Зробили праздник у суботу 12 апостолів. Що навіть можна так казати за комунізм, коли церква була наша Львів, коли багато наших церков взяли брати і православні, так само не хотіли Кирила і Мефодія. Але комунізм минувся, браті і сестри. Якби і знову воскресла церква, і знову можна так казати, воскресла і почитання святих Кирила і Мефодія. Тому коли я завжди присутній в цьому прекрасному храмі, то я можу казати, браті і сестри, який Бог є великий, що Бог не забуває за своїх вірних. Він їх прославить. Знову, браті і сестри, говорю, що це значить для тебе, що не переживай, коли ти сьогодні проживаєш хрест на Богу. Бог не забув за тебе. Бо много раз нам здається, коли я проживаю трудності, що Бог забув за мене, то не є правда. Ви, браті і сестри, той хрест для кожного з нас необхідний, щоб я зрозумів велику Божу любов. Тому що найбільш ми пізнали Божу любов через хрест Ісуса Христа. Що Він так полюбив нас, що Сина свого єдинородного дав, аби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І ті слова, браті і сестри, так само кожної людини повторяють. Священник кожного разу, коли молиться, він повторяє ці слова. Ти так полюбив нас. І, браті і сестри, хочу вам сказати, що коли ти проживаєш якусь трудність або якісь страждання, то не є то, що Бог за тебе зробив. Але ми християни знаємо, що це місце, де можуть зустрітися із Божою любов'ю. А коли я за ним починаю дякувати за хрест, то можу дійти до радості у серці. Бог не залишить своїх вірних, не забуде своїх. Тому я хотів би, браті і сестри, цей прекрасний день народження цієї спільноти, щоб ви завжди пам'ятали, що це спільнота Кирила і Мефодія. Людей, які просили Слово Боже. А коли навіть здавалося, що Боже нікому не потрібне, не втрачали надію. І дякували Богу за все. Їхня пам'ять, хоч і пішла до небуття, наново трималася. То пам'ятайте, що ви спільнота Кирила і Мефодія. Людей, які не боялися Христу. Людей, які не боялися трудності. Людей, які могли дякувати Богу за все. І могли побачити радість у серці. А то радість